Оновлений Peugeot 508 отримав більш респектабельний зовнішній вигляд і показали його на Паризькому автосалоні 2014. Впізнати новинку можна по зміненій решітці радіатора з фірмовою емблемою по центру, а також по видозміненим контурам капота. Також змінився дизайн передніх і задніх фар. У базових комплектаціях у бампер вбудовані денні ходові вогні. У дорожчих комплектаціях блок передніх фар повністю складається зі світлодіодів. Задні ж передають малюнок у формі сліду трьох левових кігтів. Оновлений Peugeot 508 має семидюймовий сенсорний екран, який дозволяє керувати більшістю функцій автомобіля. Технологічні особливості новинки включають функцію безключового доступу і запуску двигуна Open and Go. Новий 508 пропонується у Європі з усіма варіантами двигунів, включаючи два бензинових та шість дизельних. В Україні модель з'явиться вже у 2015 році. Також у Парижі дебютували одразу два представники сімейства 308 GT – хетчбек та універсал. Peugeot 308 GT створений для поціновувачів спортивних автомобілів. Стильна зовнішність, потужні мотори, відмінна керованість та вражаюча економічність. Новинка пропонується у двох типах кузова – хетчбек та універсал. Виконання також два – GT205 та GT180. Перша версія оснащена 1,6-літровим бензиновим турбодвигуном потужністю 205 кінських сил. А дволітровий дизель Blue HDI розвиває 180 конячок. Обидва мотори комплектуються шестиступеневим автоматом. Відмінна риса Peugeot 308 GT – спортивний характер. Атлетичний лев на решітці радіатора виділений трьома горизонтальними лініями, які нагадують сліди кігтів. Фари має 62 світлодіоди, вони забезпечують оптимальну видимість у будь-яких умовах. Особливий шарм новинці надає стильне аеродинамічне обважування та 18-дюймові диски з низькопрофільною гумою Michelin Pilot Sport 3. Спортивний характер відчувається і у салоні. Антрацитовий колір стелі і деталі оздоблення. Червона строчка на обивці приладів та дверних панелях. Важелі перемикання передач і висококласні килимки. Особливості моделі дарує ще пакет Drive Sport. Він включає більш чутливі налаштування підсилювача керма і педалі акселератора, а також характерне гарчання лева у потужних моторах. Також автомобіль оснащений великим набором допоміжних функцій, серед яких динамічний круїз-контроль, система попередження про зіткнення і автоматичне гальмування при появі перешкоди, система моніторингу сліпих зон та паркувальний асистент. Терміни появи в Україні 308-го GT невідомі. Тож чекаємо запуск нового 308-го на початку 2015 року. Не забарився і злегка оновлений концепт. Натхнення дизайнери черпали у образах розкішних машин першої половини 20-го століття. Творці Exalt вручну виготовили кузов концепту зі сталевих панелей. Задня частина концепту покрита особливим матеріалом шкіра акули, що дозволяє знизити коефіцієнт аеродинамічного опору кузова. Інтер'єр концепту зроблений з газетної деревини, у буквальному сенсі зі сторінок ділових видань. Peugeot Exalt побудований на модульній платформі EMP2, яка лежить у основі нового хетчбека 308. Відповідно до сучасних тенденцій, автомобіль забезпечений гібридним силовим агрегатом. Він складається з 270-сильного бензинового двигуна і тягового електромотора. Сумарна віддача силової установки – 340 кінських сил. Агрегатується вона шестидіапазонним автоматом. Та головним шоу-стопором стенду Peugeot у Парижі став концептуальний позашляховик Peugeot Quartz. Він голосно заявляє про серйозні наміри французької компанії на сегмент кросоверів. Ефектний дизайн та інноваційні матеріали. Довжина кросовера досягає 4,5 метри, ширина 2 метри і 6 сантиметрів. При цьому кабіна максимально зсунута назад, створюючи купеподібний силует.
Ловер на капоті і великі повітрозабірники покликані забезпечити хорошу терморегуляцію силовому агрегату. Концепт Quartz оснащений гібридною силовою установкою сумарною потужністю 500 конячок. Вона включає бензиновий 1,6-літровий двигун на 270 кінських сил і два 85-кіловатних по 115 коней електромотори на передній та задній вісях, а також 400-вольтну батарею та 6-ступеневий автомат. У кросовера є три режими руху – електричний, що дозволяє проїхати 50 кілометрів виключно на електротязі. Road використовує двигун внутрішнього згорання у поєднанні з переднім електромотором, а Race примушує працювати усі двигуни.